радіо «На дотик». «На дотик». Ми з вами познайомилися, якраз були такі відкриті майданчик діалоговий, який Ольга Леонтьєва з Мелітополя проводила, і він стосувався теми інтеграції, реінтеграції людей, які приїхали до Запоріжжя, які стали новими запоріжцями, але які з 22-го не полишають бажання повернутися в свій рідний Мелітополь. Так розумію, що ви серед них. Звісно. Давайте трошки оцеї вашої історії. Мене тоді вразило, ви розповідали, що ви вели щоденник. От давайте, може, трошки про це. Тобто, давайте пригадаємо 24 лютого, може, навіть трошки до. Тобто, як сім'я, як ви особисто, людина, яка активна була в Мелітополі, яка мала свою справу, яка твердо стояла на двох ногах, ще й ці ноги на підборах, тому що це ще, я так розумію, були бальні танці. Ну, отже, твердо, впевнено. І ось були ці всі, постійно попереджали, що може це бути. Крім того, з 2014-го частина України була вже окупована і анексована лютим ворогом. Трошки от цей початок згадайте, будь ласка. Можу згадати, що напередодні 23 лютого спілкувались на цю тему, бо ви праві, що вона була дуже-дуже такою... Обговорюваною, так. Да, дуже. Активною. Але от ніколи не усвідомиш, коли... Не почуєш перші вибухи, коли ми вімкнули телебачення, ну десь там 6 приблизно, да, вже ранка, коли оголосили офіційно президент, то тоді вже воно, напевно, якесь перше таке усвідомлення, що все-таки це можливо. Це трапилось. Це трапилось, так. Да. І тоді, яке було рішення? І чи були тоді до 24-го якийсь план А, план Б, план С? Чесно кажучи, до 24-го, оскільки все ж таки не вірилось, ну, не було якихось конкретних рішень. Єдине, що я напередодні в понеділок, ну, може, якась все-таки інтуїція внутрішня, да, підказала всі, ну, документи на флешку, ну, тобто все в електронному вигляді, з комп'ютера робочого, я все-все-все собі закачала, так, про всяк випадок, хоча б в електронному вигляді, щоб в мене вся база була. Ну, тому от, що це ж тоді понеділок, це ж вже вони оголосили, що адміністративні кордони Донецької і Луганської областей, це вже вони, типу, відбирають. І це був такий перший дуже потужний сигнал, що вони не зупиняться, так. Розумієш, що все з собою, якщо що, не візьмеш, але хоча б флешку, да, то ну, це було єдине, що я зробила заздалегідь, скажімо, ну, так. І потім 24-го, що, яке рішення ухвалили? 24-го, в принципі, коли все ми зрозуміли, що це все ж таки трапилось, чоловік ще встиг з'їздити на роботу в Зелений Гай біля Васильівки, він у мене сам з Васильівки, ага. У нього там свій як бізнес, ви... ага. Да, як, чому я туди, ну, да, потрапила, так, да, так. Да. Ще встиг з'їздити, бо мав віддати клієнтам автівки, люди ж хотіли їхати, виїжджати. Він каже, я не можу так людей кинути. І, тобто він, ну, ризикував, поїхав. Я, в принципі, тільки чекала його повернення. У мене вже в голові було рішення прийнято виїжджати, бо для мене найбільшим страхом є це залишитись в окупації. Це не свобода, скажімо так. Це навіть я в той момент про рідних, ну, просто ні про кого не думала. Це, напевно, такий якийсь був, ну, я не знаю, який інстинкт. Якщо я раптом, я потім не виїду. Все, це для мене... Що захлопнеться ця пастка. Да, це найстрашніше було, то я просто чекала його вже. Хоча не збирала всі валізи, ну, всі ж мене розуміли. Думали, якось воно там щось врегулюється. Сумочку таку взяла основного. І все. В принципі, дочекалась його, і ми десь пів-шості вечора, тобто вже стояли біля Мелітополя, там село Нове, вже російські війська, ну і ми виїхали. І ви опинилися в Васильівці? Ну, тому що, знову ж таки, знаєте, як там його всі родичі. У них, ну, ми зупинилися в будиночку, ну, родичів, у них там і підвал гарний, все, вони, ну, побудьте з нами. Ну, знаєте, воно якось гуртом, да, хоча нас і кликали в Запоріжжя тут теж, ну, знайомі на той момент ще не виїхали, приїжджайте до нас, ми вас там, як то кажуть, приймемо. Да. Приймемо. Ну, якось так вирішили підтримати його родичів, думаємо, приватний будинок, підвал, все нібито перебудемо. Якось воно разом, як то кажуть, всі сподівалися, що Європа, ну, що зараз... Пересидимо трошечки, да, да. Що світ не дозволить і такого бути не може, що це він спробує, потім йому дадуть в зуби, і він відкотиться, він і вся ця
спотворена держава, недодержава, ну, вони отямляться, і цього не може бути. Був навіть треба... страх, що Запоріжжя – це обласний центр, може там якісь будуть… Ще страшніше, да-да-да. І ми так вирішили, в якомусь селі, да, тихенько... нібито так це між містами, так, і ми так, так нібито, да. Угу. І що далі почалося? І що далі, поки ми чекали-чекали, і там десь за днів, ну, напевно, в перших числах березня, десь березня, вже от були бої за Васильівку. Ну, може, останні лютого, перші березня, вже точно не пам'ятаю, але десь отак були бої, і все ж таки зайшли російські війська туди. І тут вже бої то йшли між Васильівкою і Мелітополем, тобто не повернешся, хоча мене гукали друзі, але для мене рішення було однозначним. Тобто туди я вже точно, якщо вже звідти поїхала, то навіщо було? Тільки або туди, або да, назад точно ні, хоча там було спокійніше, тихіше. І почались бої там, потім почались оце Кам'янське, тобто потім мост оцей, і вже ми так нібито застрягли, зрозуміли, що ми застрягли, да, виїхати, довиїхати не встигли. І, тобто, місяць там трошечки ще до 5 квітня, тобто такі гучні всі бої, бої, все це підвали, все це ми, да. Як ви це все переживали? І чому виникла ідея це все фіксувати в щоденник? Ну, як переживали? Можу сказати, хто як переживає, у кожного по-різному. Ну, от ви особисто. Ми особисто, ми, ну, і родина так, чоловіка, так, там його, да, рідні. Якось ми всі згуртувались, тобто ніхто, ні сльозинки, нічого. Ми такі були просто сконцентровані, всі дуже, ну, трималися, трималися одного, так, як струна натягнута. Не панікували, тобто ми просто були в такому, знаєте, раціональному стані, якщо що, якось там швидко реагувати, але не панікували, не плакали, то це, я вважаю, це деморалізує. В таких обставинах навпаки багато треба. Багато жінок в сім'ї там? Ні, я і сестра чоловіка. Ага. Ну, хто були ми разом. Ага. Да. Моя сестра була у подруги в приватному. Ми всі розійшлись, у кого приватні будинки, у кого підвали, скажімо. І ховалися в підвалах? Так, майже щоноч. Ну, не кожну, але там намагались лягти спати, потім в підвали, постійно щось там гепало, прилітало, відлітало. Був навіть такий один випадок, це в один з найгучніших днів, до речі. Коли прилетіли осколками в кришу сусідів, вона загорілась. Я не знаю, як почули наші хлопці, може вони там виглядали. Тобто ми сидимо нам в підвалі, в принципі, дуже лячно, а хлопці ще й пішли допомагати тушити, гасити кришу. Тобто і такі моменти були і... різні. Про щоденник все-таки. Про щоденник, ви знаєте, це не те, що одразу виникла ідея. Я просто постійно була на зв'язку з друзями з Мелітополя. Вони ж то розуміли, що я в більш гучній ситуації, такий гарячий. Да. Прямо в зону бойових дій. Так, І кожен день я їм, звісно, писала. І я, це навіть був не опис подій більше, а моїх емоцій, сприйняття кожної події. Тобто це, точніше сказано, буде щоденник моїх емоцій і переживань. Не історичних подій, а реагування на них. Ну, це ж моя щоденник, реакція. І завдяки тому, що я писала, оце у мене залишилась з ними переписка, я вже перед виїздом, я все ж таки вирішила, думаю, буду виїжджати. І я, ну, маю це десь законспектувати, бо ми все чистили, видаляли. Чесно кажучи, вже не пам'ятаю, яким чином воно в мене зберіглось в телефоні. Я, звісно, нічого не встигла написати ще там. І потім я приїхала і впродовж от місяця в Запоріжжі ту всю переписку підняла і занотувала її спеціально. Ага, ага, щоб поки вона була не... і в паперовому варіанті. Це не тоді писалося, це в електронному тоді, було. Тоді я кожен день хотіла, але, ви знаєте, от сил не вистачало, напевно. Хоча в голові це сиділо. Треба це, бо кожен день, кожні нові якісь емоції, вони заміщували ті. Ти вже розумієш, що оці там тиждень, два-три, вони у тебе як вже три роки, бо дуже яскраві емоції. То там обшуки, то обстріли, то перші ці, коли за продуктами ходили. От, ну, все страшно було, вийти, просто йти навіть, і, ну, такі моменти. Ще й холодно було дуже сильно. Да, черги було по 4 години з відмершими ногами, там за якоюсь там паличкою колбаси, сиру якісь там привозили з інших, там Дніпрудне, Мелітополь, потрошечку, це вже десь через тижні три почали якісь там магазини, щось працювати. Хімія побутова, да. Це все теж, до речі, дуже яскраво в пам'яті запам'яталось, тому що
є відчуття, що ти до 24 лютого жив одним таким активним, прогресивним, так, цивілізованим так. життям, мандрував, розвивався, там, бізнес. Танцював, співав, да, все. Да, вів бізнес, так. Да. І тут ти відкатився на років 50 в якусь у цю... Та навіть не 50, в якийсь... в якийсь середньовіччя, такий... Коли ти боїшся просто елементарно вийти з телефоном, в мене був кнопочний, звісно, я всі номери основні і так пам'ятав, знаю. Ага. Да, і це мені, до речі, дуже в цій ситуації допомогло. Допомогло, що я тільки ходила з там стареньким кнопочним телефончиком, про всяк випадок, це і не брали, бо і відбирали. І... У ці навіть черги, оця відсутність продуктів, воно от все, от ти в якомусь іншому світі отак в один момент просто опинився і все. А вилазили тоді з пам'яті оці картини фільмів про Другу світову, особливо коли оці всі гучні звуки, танки, літаки, артилерія. І це зараз ми вже знаємо РСЗВ, артилерія, ми вже розуміємо, ну краще, ну не знаю, краще не краще, але краще знати не у таких умовах. Да. Да. От, але тоді це ще все було, ну особливо, як зараз кажу про себе, звісно, були ті, хто знали, але я не знала, і все це отак ми здобували. Тоді як вам це все переживалося? Ну, якось по ходу дізнавались, ага, це як атльоти, прильоти, ага, тобто ага. якось вже по ходу все це вивчалося. Так. Ну, зовсім не орієнтувались, тому що важко. Воно, коли біля води, важко. Інколи воно дуже... Звуки по-іншому лунають, да-да-да. Набагато далі, а воно... Здається, що прям близько-близько. Да, бо нам якраз дуже важко було орієнтуватись, ми, ну так... Недалеко від води були. Так, да, да, воно було дуже-дуже так, як то кажуть, обманчиво. Найбільший страх, який був тоді? Мені страшно було спати. От я майже жодну ніч нормально не спала, бо от в день воно все рівно, ти якось такий мобілізований, ти там підвал, а вночі, коли то за оцю секунду бах, вона вже була така, нас п'ятеро осіб, там одна дитина, вона вже була, ми як спецназ, одна стратегія, як ми просто там ниряли падали в той підвал, ага, там, ага. Ну, тобто, коли ти, ну, не очікуєш, да, коли ти намагаєшся хоч трошечки, да, оце ага. для мене найстрашніше це було спати, от прямо от страх заснути, і ти нібито не контролюєш ситуацію. Це страшно було. Потім перший такий, один з перших, прям такий тваринний страх, я ніколи такого не відчувала, коли ми побачили перші танки, і от він просто їде, да, у нас там, наприклад, ну, будинок, ну, ми бачимо, да, і ти не розумієш, може він зараз вистрелить чи не вистрелить, от таке от усвідомлення, що ну, від все тебе зараз да, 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 від да, не залежить нічого, це дуже страшно, до речі. І дуже жорстко ми витримували світломаскування, тому що вже казали, до когось заходять вдома будинки, до когось не заходять. Ми там навіть, а ще ж тоді темні, ну, темніло рано. Так, так, зима. І вже там в четвертій ти боїшся навіть там телефон, ліхтарик. Ми просто як оті кроти сиділи в тій хаті, десь там під ковдрою цей телефон там відписатися, там у мене все окей, тим ж там. Зв'язок був, чи були моменти, що перервався? Були перебої, ну, був якось тиждень, до речі, наприкінці березня, якраз у мене чому запам'ятала, у мене день народження 30 березня, і якраз я, і у мене напередодні 29-го було таке відчуття, знаєте, думаю, як же вони будуть всі страждати, що не можуть мене поздоровити. Привітати тобто, нормально, так. Не за себе хвилю. За те, що як, да. І, до речі, перші там звичайні смс-очки, дзвіночки, до речі, 30-го трошки почали прорватися. Це мені такий був нібито подарунок, що хтось до мене прорвався все ж таки, поздоровив. З життя, да, такий сигнал і зв'язок із життям. Зараз навколо смерті, тут є життя. А до цього, до речі, да, тиждень, не, ну, майже тиждень, я вже так точно не пам'ятаю, не було зв'язку. Було таке, що 11 днів води не було, електроенергії, тобто там намагалися якось, якщо є і генератори добре, що було, а не всі ж це було. І як ви без води поралися? Ну, вода була набрана, воно якось так ще залишками. Ага, да. Один раз за ці 11 днів щось вімкнули на пару годин. Ну, якось ми там собі набрали, ну так.
Там, коли були в Васильівці самій, все-таки спілкувалися вже з кимось з рашистів, ну, тобто доводилось з кимось із них говорити? Ой, дякувати напряму ні. Ну, мені особисто, ну, так, там так. У родичів, ну, були довелося, такі ситуації, що довелось, там приходили там. Ну, але дякувати, все обійшлося, як то кажуть, такі адекватні попалися. Напряму ні. Я рада цьому, до речі, бо, ну, мені, да, здається, воно все... На лобі написано. Коли ухвалили рішення їхати далі, чи чоловік підтримав, і як це все, вже ж розуміли, що блокпости, вже доведеться спілкуватися? Так, да, 8 березня у Васильівці вже з Васильівки, ну, в напрямку Запоріжжя вже поставили блокпост, тобто 7-го у нас ще там друзі, хтось встигли виїхати до блокпосту. Прямо 8 березня, ого. Ну, так співпало, так. Да, да, да. Важливо, так. Да. Ну, про всяк випадок ми про це дізналися 8-го, коли його там поставили. Ну, 7-го нібито ще виїжджали, але вже були оці, хто виїжджали перші друзі, потім розказували, розповідали, як оці машини, ну, такі всі, і тіла, і потім все це прибрали, але от прям вони бачили цю реальну картинку тих людей, які от через Кам'янське намагалися. От в ті дні, коли йшли бої, виїхати. У мене в голові виїхати було, в принципі, з першого дня, але якось то родичі, ну, давайте трошки разом, може, потім разом, і якось так... Я, в принципі, кожен день мріяла виїхати, чим швидше, тим. І потім вже, коли оці коридори там відкрили, вже якось ми там пробили. Спочатку ж це були тільки автобуси, автівки, ні, ну ми ж хотіли автівка, да, щоб разом і там сестру взяти, то як от там черга записувались, то як, в принципі, випала нагода, то ми одразу і... Більш-менш спокійно пройшли. Нам повезло, ми на початку, і дуже добре, що ми одразу, прям, ну, чекали, в перших рядах, ще звали сім'ю, ну, родичів чоловіка. Вони, ну, ми трошечки зараз ще от прям там зберемось, подумаємо. І вони все ж таки, коли ми поїхали, вони зрозуміли, що їм дуже без нас погано. Ну, сумно це, м'яко кажучи. Да, да. Все рухнуло, все просто от якось яка ще була підтримка. І вони зібралися на третій день, вони робили дні 3-4-5, не скажу точно, спроб виїхати, вони вже не виїхали, і потім вони виїхали аж через 2 тижні, і вже це не через Кам'янське, як ми, пішли ще дощі, там вже не проїдеш, мосту вже не було, пішла ще ця проблематика. І вони вже виїжджали там, те, що можна проїхати за 20 хвилин умовно, вони приїжджали через ті там 24 блокпости, вони вже майже виїхали, їх повернули, ну, тобто у них вже був такий треш. Дуже тяжко. То нам ще повезло, ми, можна сказати, лайтово виїхали просто. От. І потім опинилися в Запоріжжі, і оце ви кажете, місяць десь записували цей щоденник. То щоденник скільки там днів зафіксовано? Ну, дивіться, виїхали в Запоріжжя ми 5 квітня, тобто я всі дні, ну, до цього включно, і ще трошечки вже, будучи в Запоріжжі, я прописала ось до, ну, як трошечки, до 9 Травня. Травня. Це вже, квітня, це вже, ну, понад в Запоріжжі. Ще місяць вже перебування тут. І це там, ну, те, що цінно, і те, що от зараз, коли гортаєте, скільки всього вже забулося. Дуже заміщується. Дивно, так? Здавалося. Так, це навіть не зараз, це навіть я, коли вже там, наприклад, місяць пройшов, і я читаю, розумію, що я вже багато таких моментів, ну, як на мене, важливих на той момент для мене, але воно вже замістилося іншими, якимись новими емоціями. То я дуже рада, що я це все прям занотувала собі. Це... Для того, щоб потім, коли все-таки нам вдасться повернутися в свій мирний український Мелітополь, щоб можна було десь, ну, для чого? Чи це більше своє сфокусувати? Ви знаєте, я думала над цим, от навіщо, да? Ну, по-перше, тому що просто не забути в першу чергу самій. Може навіть це передати, розповісти. До речі, я знаю, Васильівка збирала теж... прям громада Васильівська, дані, хтось, а я ж то, опираючись на свої емоції, все рівно це якісь як історичні вже, звісно, їх можна сказати, бо факти. Там вже є і вулиця, і будинок. То це, ну, тобто... для когось теж може бути цінним, коли, я знаю, збирають таку інформацію. Далі, ну, в першу чергу, щоб
самій собі не забути, не загубити це. Ну, не зрадити, так. Да. Тут є такий момент, що це документовані злочини Росії, це злочини проти людяності, злочини проти людей, хай там не записані якісь там звірства і щось таке, втім, це дуже важливий фактаж, ну, тобто да, те, що да. переживали. І от ви це зафіксували, ну, це те, про що я тут трошки відкрию, що коли приїхали в Запоріжжя, все одно були в якомусь такому коконі інформаційному чи якомусь, що ну, все одно ви хотіли в Мелітополь. Ну, так було сказано, що розпаковувати цю тривожну валізку, якщо можна сказати так, емоційно, почали аж там, може, в 23-му. Ви знаєте, це не через повернення в Мелітополь, а просто через готовність, коли ти вже один раз таке зробив, то зараз я розумію, ну, мені умовно легше це буде вдруге, втретє, ну, не дай Боже, так. звісно, зробити, чим тій людині, наприклад, там, запоріжанину, який це не робив. Не робив це просто вже такий досвід такого вже вчинку, і все. Це не через повернення, бо чим воно далі йшло, то я розуміла, що це не швидко, це через інше, це просто навпаки така завжди готовність, просто зібраність і готовність, все, це просто адаптація до такої ситуації. А от так, щоб, ну тому що Запоріжжя, це ж не зовсім те місто, де можна вже розслабитися і зрозуміти, що ну все, пускаємо коріння, так? Ну. Ой, зараз вже не знаєш, нібито вже і пустив тут, але воно... Ну да. Оця грань страхів і всього, воно, хто виїхав в перші дні за кордон, він, наприклад, боїться там, ну, умовно, у мене близька подруга до Коломиї поїхала, ну, теж з Мелітополя, вона звідти родом. І вона каже, люди за кордону в Коломиї бояться приїхати. Вона каже, я так сміюсь кожен раз. Ну, знаєте, це справді це вже... комусь смішно, хоча це не смішно, я розумію. Так, ми просто переживаємо це від надмірної тривожності, у нас тепер, ну, що ж уже, ну, тому що ми всі в цьому стресі, так. Ну, тоді все-таки кажете, що пустили коріння тут уже в Запоріжжі. Давайте про те, коли відчули, що можете і тут свою справу робити, комусь допомагати, бути бути корисною, а отже і важливою. Коли це відчули і що це ви придумали? Ну, це були у мене дві, ну, зараз наразі, да, сфери діяльності. І воно було трошки по-різному. Перші декілька місяців ти живеш просто в такому, ну, щасті, відчутті щастя, свободи і України, все. Да, України. Ага, і коли мені навіть там з компанії наша тренер дзвонила, ну, вже з минулим днем народження вітала, я така, ой, все, я побігла додому. І у неї така пауза, вона, додому, ти така весела, ти так легко про це кажеш, тут нібито ти тільки, це ж не 2 роки пройшло, що там 2 місяці. А для мене це навіть, ну, такого питання, така, ну, звісно, у мене дім там, де я свободна, вільна, так. все. Тобто, це у мене така чітка грань. Тобто, я не сприймала як не дім. Мені все рівно було, де там, яка квартира, навіть, може, яке місто. Ну, Запоріжжя, то я його добре знала, то воно мені все рівно відчувалось рідним. Да, може, якщо б я в іншому місті була, воно було б... Трошки по-іншому, да. Так. А тут воно само по собі... Ага. Да. Нібито таке рідне після Мелітополя, скажімо. Друге рідне. А зараз вже рідне стало. То оце просто щастя від цієї свободи. Ти просто вкотре собі сам підтверджуєш, що ну, не те, що я правильно вчинила, в мене не стояло питання, чи робити, не робити. У мене його не було просто. От. Це не було ваганням, це ясно, жодної секунди, при тому, що там всі статки, бізнеси, от все рівно, воно просто кудись. От, ну, це все неважливо, виявляється. На фоні, на фоні найголовнішого, волі, свободи. Просто перші місяці нічого навіть воно, напевно, і не хотілося робити, ти просто насолоджувався. От просто кожною квіточкою, кожною свободою. Просто в такому якомусь... Ейфорії, ну, певні, якщо певна, можна так сказати. Певна така ейфорія. Я дуже пам'ятаю своє відчуття, коли ми перший день от виїхали, там все вже розмістилися, і на другий день пішли в Ашан. І, ну, Боже, Ашан, ну, звичайний магазин, а для мене, коли я зайшла, і оцей
запах оцих парфумів, оце асоціація з д'юті-фрі в аеропорту. І в мене, знаєте, аж такі сльози, запахи, так може бути. Може да. бути. Хоча там, 2 місяці тому ти жила цим життям, а тут ти так раз відкотилася, а потім знову тебе нібито повернуло. Ну, навіть оця емоція, вона дуже сильна. Для мене сильна. Я це теж прописала, прям навіть мій похід в Ашан. До речі, хтось писала, а тебе, хто опинився? Ой, а ціни, коли зайшли, то взагалі було, коли, порівняння з тим, як дикі ходили по цих магазинах. Це реально, всі, хто виїжджає, так це ми мало були в окупації, а ті люди, які там трошечки довше, вони взагалі там. А ті, що зараз, то можна просто то, уявити, то просто, які... То просто. Яка-то тюрма. То навіть все це було дуже яскраві емоції, чому я її прописала ті, бо я розуміла, що я вже переключилась на інші емоції, ну, так, на відчуття цієї свободи. І що потім не згадаєш. Так. І потім якось воно, коли ти трошечки насолодився оцією свободою, нормальним життям, то потім я почала якось до танців, в першу чергу, повертатись. Я до моменту війни вже 20 років в мене група танцювальна була, дорослих. Це бальні танці? Бальні танці, так. Да. Бальні, латина, ну, різні напрями, так. Да. І якось я так, спочатку мені навіть боляче було чути музику. От я прям не могла, це боляче було, бо розумію, що у тебе от був такий колектив учні, ти більше, що це не просто колектив учні, це всі вже вони друзями. Ну, тобто, як сім'я. Вони якось там, хтось вже дружився, дід. Ну, тобто, ми от прям от скільки я у них викладала, вже хтось там, якби, жили життя разом, можна сказати так. Дуже дружній колектив був, дуже великий. І оце у тебе навіть не матеріальна для мене таким найстрашнішим. Я якось не так через матеріальна, а оце, напевне, емоційні оці вкрали, вкрали спілкування людей. От такі моменти, вони більш болісні. Це ж не просто про рух, це от дійсно про свято. Це психологія. Так, це чому я і завжди з дорослими працювала, бо це люди свідомо приходять, це вони реалізують свої мрії, якісь нереалізовані там колись. І це психологія, це така місія, да, людям давати щось в житті. Тобто танці – це привід такий, да? Це фізика, але відчути, більше це емоції, да, це психологія емоцій. Повідчувати, попереживати, побути, так. Да. І тому для мене перші місяці боляче навіть музику було чути, але потім я якось потрошки, і десь от в червні, от тільки в червні… 23-го? Другого. Ні, того ж, да. Тобто так. Це, в принципі, коли достатньо я думаю, швидко, що це довго, потім я чую, що період люди адаптації рік, у людей рік-два, то у мене вийшло все, до речі, швидко, так. Да, відносно. І я якось почала задумуватись про те, що я же можу, і якось я... Може, почала оці хаби, там Мелітопольський наш хаб відкрився, і якось і вони коли поставили мені питання, чим би вам, можливо, ви нам могли допомогти. Ну, тобто, і мене це так хоп, навштовхнуло, я же можу. Тобто, спочатку у мене це була як волонтерська ідея, я прописала в різних хабах, чатах переселенчих, там, умовно, там, майже безкоштовно. Тобто, воно так і починалось, такого просто, давайте, переселенці, триматися. І допомагати одне одному, да. І підтягнулося. Тобто спочатку у мене група була, як я сміялася з дівчатками, кажу, який тренер, такий і учні, переселенці. Потім вже запоріжани підтягнулися. І в 25 липня, от перший урок, вже так трошечки першу групку зібрала. Це 25 липня 22-го вже почали? 22-го, да. Я собі навіть сказала так, якщо коли будуть перші 5 осіб, я почну. Вже з 5. І от якось так. Скільки зараз осіб? Ой, зараз багато вже. Напевно, до 30 точно, може і більше. Просто хтось ходить, там трошки хтось стабільніше, хто ж ні. Це треба парою тільки, чи це? Обов'язково. Ага. Можна і соло, дівчатка, і соло, можна пару, у кого яка можливість, різні варіанти. І люди приходять, і вже нема оцієї межі Запоріжжя. Ні, вже вона. Звісно, все рівно більше переселенців за статистикою. Тому що контингент. Воно так підтягують один одного, то більше. Знайомі, так. 2/3 переселенців, і десь там, напевно, 1/3 запоріжжян. Ви продовжуєте стверджувати, що це психологія. Тобто можна бути, не треба якісь антропометричні показники, які дозволяють танцювати. Чи все-таки треба? Ні, бажання, тільки бажання.
мій досвід доводить, що як то ні обучених не буває. Ага. Якщо є бажання, просто да, обслідувати, да, да. Комусь просто на це потрібно трошки більше часу, комусь менше, але все залежить, інколи люди, які мають більше талант, вони можуть більше лінуватися, ага, лінуватися, да, навпаки, да, а хтось просто своєю наполегливістю, працею досягає більших результатів. А якісь змагання чи такого? Ну, зараз, до речі, мені вже запропонували, є такий хобі-клас для дорослих, тобто я так своїм ребятам сказала, ага, ага, то може десь там через півроку подивимось, у кого буде бажання. В принципі, декого це зацікавило. Це теж класна мотивація. Супер. Це про те, як в такому можна... віці, да, да, що можна, що так важливо на своїй українській землі твердо стояти. І тоді можна рухатися, і рухатися ще й плавно, і танцювати, і енергійно, і давати ту енергію, яка дозволяє всім. Да, до речі, щодо давати, чітко пам'ятаю питання однієї, ну, учениці, яка прийшла от вперше, і коли я сказала, що я виїхала, вже в Запоріжжі була 5 квітня, а вона каже: «А чому так пізно відкрила? Чому не раніше?» Я сама так і стала, думаю, і справді, я ж 20 років викладала. Потім я кажу: «Ви знаєте, щоб віддавати, треба це мати». Да, так, і так, я чітко зрозуміла, що, напевно, ну, я якось там мобілізувалася, накопичила, скопичила цю енергію і вже готова була її далі. Ну, бачите, то... як важливий цей момент, що, щоб давати, ну, що треба дати собі час, але розуміти для чого. Для того, щоб далі і часом, і здібностями, і головне, ну, цим вмінням любити, знаєте, ділитися, на цьому вчитися, і чим більше ділишся, тим більше навчаєшся цьому. Да, так, що тут... да, да. Ну, це такий один переломний був. Так. Я вам дуже вдячна, пані Ірино. Спасибі, що прийшли, поділилися цією історією, там надихнули, бо боротьба триває і надважливо бути бійцями. Радіо на дотик. На дотик.